Ты не маєш пішли, права. Кажу. Ти мій мав. Покажи літо. Літой, удостоверение покажи. Пішли, кажу, зараз це покажу. Твоє право, удостоверение, представся. Ти хто такий, бандит? Виходь. Хто такий? Ти бандит. Не заважай. Где я за... Розповіли алкоголь, та неадекватно себе поводили. Не продали з другого вагона пива. Ти можна культурно випити і лягти спати, а не бігати по вагону? Да, і порушувати громадський порядок. Я взяв себе пиво, випив і пішов спати. Да, ви зараз да. Прийшли ко мені і розбудили. Ми б не приїхали, якби ви так зробили. Ні. Ви не маєте права. Ну що мені, за ногу витягу? Маю право, не маю права. Іди сюди. Ви не маєте права. Ще раз вам кажу, ви не маєте права. Тянуть, рвуть мене.